то чого не нажимають на часи? Начали. Стратегія та воля до перемоги. В рамках 28-ї спартакіади Одеського припортового заводу завершилась командна першість з шахів серед чоловічих колективів. 5 березня відбулись змагання останнього туру, в якому вирішувалась доля призових місць. Після дворічної перерви за шахові дошки сіли 15 любителів інтелектуального спорту. В кращі часи, це я ще пам'ятаю, що 2009-2008 роки, гралась дві ліги, не вміщувалися в нас у приміщення, доводилось розбивати команди на вищу лігу, першу лігу, і дійсно був ажіотаж, і дійсно була конкуренція за те, щоб потрапити у склад команди. Вважаючи те, що остання спартакіада гралася 2 роки тому, то більшість тут 2 роки і шахів та й не бачили, і це у них якраз приємна можливість пограти в шахи, згадати все, яке. От, наприклад, команда ремонтного цеха, там, як всі називають, команда кому за 70, такі жартують, але дійсно пенсіонери, які з радістю грали, коли була можливість, зараз знову отримали нагоду таку. Головна інтрига спортивного вечора полягала в тому, що одразу 3 команди набрали однакову кількість очок. Кожна з них могла посісти перше місце. Таблицю лідерів на початку останнього туру очолили команди цеху перевантаження аміаку, цеху виробництва карбаміду та об'єднана команда цеху водообробки та заводу управління. Інтрига в тому, що оці 2-3 лідери, що я назвав, між собою порівну поділили очки. Там, приміром, заводу управління виграла у ЦПА, але програла цеху виробництва карбаміда. Цеху виробництва карбаміда програв ЦПА і навпаки виграв у цеха водообробки та заводу управління. Тому ж між ними повністю рівна кількість набраних очок. І зараз це вирішується доля від кожної партії. Якщо там з якимось рахунком, таким як непотрібна командам, закінчується гра, цілком можливе перегравання за перше місце. Майже 1,5 години напруженої роботи гравців визначили переможця. Першість дісталась об'єднаній команді цеху водообробки та заводу управління. Сьогодні все рішалось, команди рівні. Нам потрібна була перемога з рахунком 3-0. Ми її досягли, виграли. Останню перемогу приніс Олександр Євдокімов. А взагалі зіграли всі добре, 3-0 виграли, тому добились результату. Ви задоволені? Так, звісно. В складі команди переможця були кандидати в майстри спорту. Шахісти зазначають, що програти такому сильному супернику не соромно. У мене була дуже складна гра, я грав з КМС-ом, це лідер заводу управління. Ну, прийшлося селяві, як у нас говорять. Програв, ну, боровся до кінця. Я считаю, что на данный момент, что здесь клуб открылся, и нашей молодежи, Евгений приглашает, чтобы они, дети, тренировались, они здесь получают больше знаний, чем в нашей школе. Понимаете? Умственные знания они больше получают здесь, именно здесь. Почему? Потому что шахматы равноценны арифметике, математике выше. Здесь надо в мозгах прокручивать как соперника ходы, так и свои контролировать, чтобы не зевнуть фигуру и в итоге, чтобы поставить мат, то есть победить. Вся игра заключается в победе. Вся игра. Вот это вот все мы прикладываем мозги для того, чтобы победить соперника. У рамках спартакіади Одеського припортового заводу зараз тривають змагання з настільного тенісу серед чоловічих команд. У вівторок, 10 березня, визначатимуть переможців в спортивній залі ЮДІ США.